Колеги, моє вітання, друзі. Зараз якраз працюю над ескізом, заштриховую його, формою ми вже визначилися з замовником. А зараз заштриховую, для того, аби було зрозуміло рельєф і пластика самого ескізу, самого задуму. Так? І хотів поділитися з вами. Думаю, та інформація буде корисна новачкам. Мова йде якраз про олівець і вміння ним працювати. Можливо, комусь це буде здаватися банальним, можливо, комусь це незрозумілим. От що хочу сказати. Часто новачки, дуже цікавить їх питання інструменту, оснастки, заточки інструменту. І так далі. Це все річ хороша і потрібна. Але не треба забігати далеко. Тобто і не треба бігти попереду поїзда. Думаю, варто. Тим треба цікавитися, наводити, як то кажуть, інформацію. Але паралельно треба освоювати олівець і якісь елементарні ескізи. Чому я так кажу? Тому що в майбутньому, якщо ви серйозно настроєні опанувати цей вид мистецтва чи ремесла, скажімо, назвемо це заняття, творче заняття, якщо ви серйозно хочете цим займатися, то вам не обійтися в спілкуванні з замовниками. Так? Бо, в принципі, всі стремляться до того, щоб тим заробляти гроші і так далі. Це не секрет. От. І замовнику треба, от він приходить з ідеєю і каже, я от хочу щось от таке, або от щось таке, або звідси такі квіточки, а там от такі лінії, або тут така форма. І треба намалювати якийсь ескіз, накинути ескіз, десь в масштабі, десь один до одного. От тут і стикаємося з тим, що треба вміти користуватися от олівцем. Елементарні хоча б якісь вміння ескізу накинути, тобто розуміння ескізу. Тому що не завжди до вас прийде замовник, чи, допустимо, навіть, скажімо, не замовник, а просто ви захочете, ви самі виступаєте замовником і самі схочете втілити в життя якусь роботу. І ви не все є в інтернеті. Тим більше деколи хочеться щось своє. Тобто, відповідно, треба щось намалювати. Намалювати якийсь ескіз. От і тут якраз приходить в нагоді знання і вміння малювати олівцем. І з кожним разом ви будете з тим стикатися, що потрібно нам щось десь промалювати, щось десь допрацювати і деколи навіть і проліпити в деяких моментах пластиліні. Так що при першій можливості старайтеся щось освоювати олівець, накидувати якісь ескізи. Можливо, комусь треба, я думаю, є в інтернеті багато уроків малювання. Бо вміння тримати олівець, це те ж саме, як і вміння тримати стамеску. Просто виходить так, що тут ви одним олівцем створюєте, скажімо, таку раму, такий рельєф. А в матеріалі це вже буде набір інструменту. Це вже буде заточка його, це вже буде матеріал, тобто заготовка. Там буде вже багато нюансів. Там буде складніше вже. Тут олівцем пропрацювати якийсь ескіз, якийсь малюнок, це набагато простіше. І завжди можна взяти резинку і підтерти, так? От. Щось витерти, щось додати.
ескіз це так, як план роботи. Навіть якщо він там не є досконалий, навіть якщо він не до кінця пропрацьований, але це все-таки план. Як то кажуть, план, поганий план кращий за відсутність його. Тобто це вже є відправна точка, це вже є орієнтир. І звідси все стартує. В першу чергу стартує, починається все з ідеї, з думки, з бажання. А в подальшому це вже все перекладається в матеріал. Папір, якщо потрібно пластилін, глина, хто є в чому зручніше. І це все такі крок за кроком, степ-бай-степ, ми проходимо ті всі етапи. Ну, в даному випадку я говорю про роботу таку свіжу якусь, якусь нову. Якщо та робота є, вже ви її буквально вже недавно робили, ви знаєте всі нюанси, тобто це вже не потрібно. Професіонали мене зрозуміють, от, про що йде мова. А якщо це робота перша, чи є якісь моменти, які ви не до кінця розумієте, чи є якісь моменти, які б ви хотіли побачити перед тим, як воно буде вже в дереві, то бажано це зробити на папері, а ще краще в пластиліні. Ну, хоча б в папері. От. Це на сьогоднішній момент шостий варіант ескіза рами. Шостий. Шостий варіант. То ми тут збільшували, зменшували, додавали, віднімали. Короче, дуже багато роботи було зроблено до того, як стартували вже, ну, до затвердження. І то все дало от вміння. Інша справа ще орієнтуватися в композиції, в побудові композиції, мати відчуття смаку. Це вже ще глибше така, ще глибший навик, який треба розвивати. От. Не скажу, що я володію цим досконально. Я також багато речей є, якими я незадоволений, тобто своїми, над якими ще потрібно працювати. Але все ж таки якась база є. Тобто ці навики, які в мене є на сьогоднішній день, там, що я можу зробити ескіз, дозволяють мені працювати з клієнтом і розуміти, що хочу, що хоче клієнт і що, що ми будемо мати на виході. Так що не цурайтеся, маєте вільну хвилину, беріть олівець і напрацьовуйте. Так як, ну, це дійсно корисно, це вам дійсно пригодиться. І папір і олівець, він завжди є в доступі. А про інструмент можна собі там планувати і продумувати. А от ескіз ви собі думаєте, тобто я от заштриховую, я розумію, що ага, тут буде заглиблено, тобто тут треба заштрихувати темніше. Верхня точка, вона світліша завжди. Ну і отак працюється. Чик-чик-чик-чик-чик-чик. Розкладаю. Потім я буду розуміти, ця рама буде випилюватися, десь буде ще доклейка йти, десь буде фрезеровка йти. Тобто я вже в ескізі, я вже це бачу і розумію. Підписуйтеся на канал. Пишіть, коментуйте, ставте вподобайки, підписуйтеся. І буду радий, якщо це відео щось вам принесло на користь. Все, зустрінемося.